На території Рівненської АЕС, що знаходиться у місті Вараш, очевидці помітили кількаметрове полум'я. Одразу почали знімати на телефон. Пожежа сталася 29 квітня ввечері близько 9 години. Працівники Рівненського управління ДСНС заспокоюють – горів трансформатор. Вогонь не наніс загрози реакторам, так як знаходиться на відстані від найближчого енергоблоку номер 3. На місце події виїхало 10 одиниць спецтехніки ДСНС та майже 40 чоловік особового складу рятувальників. Пожежа трансформатора доволі була значна, проте загрози для енергоблоку не було, тому що трансформатор знаходився на відстані. Наші подали з підрозділу вогнегасячі засоби. Приблизно за годину пожежу вдалося повністю ліквідувати. Жертв та постраждалих немає. Радіаційний фон в межах норми. Представники Рівненської АЕС розповідають, що всі загрози були оперативно ліквідовані. Відключилася перша система шин 330 кВт і відповідно третій енергоблок. Силами другого державного пожежного загону, що охороняє Рівненську атомну електростанцію, пожежу було після 22 години, конкретно 22 години 5 хвилин пожежу було ліквідовано. До слова, рівнянам та жителям області не варто непокоїтись, адже пожежа на екологічний стан не вплинула. Рівень радіації в допустимій нормі. Не дивлячись, що була аварія на Кузнєцовській АЕС, потужність експозиційної дози гамопримінення не змінилася. В межах радіаційного фону, який є останнім часом на території області, це 10, 11, 12 мікрорентген на годину. Причини загоряння трансформатора встановлюються. До слова, на Рівненській АЕС наразі працює два енергоблоки. Катерина Сірук, Дмитро Грабовський, випуск новин.